Провідною галуззю тваринництва на Закарпатті є вівчарська справа. Її розвиток набув розмаху в останні роки, коли державний та обласний бюджети спрямували значну підтримку на утримання традиційних фермерських господарств. Станом на 1 травня поточного року в області утримується 229 тисяч поголів овець і кіз. Тобто це на 16,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Якщо порівняти чисельність поголів'я з початку року, то на початок року, станом на 1 січня, в області утримували 175 тисяч голів. Тобто ми бачимо, що зараз вже 229, тобто збільшилася чисельність поголів'я. Якщо порівнювати з 2005 роком, то поголів'я зросло на 50%. Вагомою була державна підтримка розвитку вівчарства. І дуже вагомою і впливовою є підтримка на обласному рівні розвитку вівчарства. Тобто в нас діє програма розвитку та підтримки тваринництва і птахівництва в області, фінансування якої було підтримка вівчарства в особистих господарствах населення. Тобто люди, які утримували від 1 до 10 голів поголів'я вівці, маток і ярок старше 1 року, утримували за наявне поголів'я і за його приріст. І зараз у нас діє програма підтримки тваринництва і птахівництва в області на 2010-2015 роки. Програма з розвитку вівчарства на Закарпатті постійно вдосконалюється. З 2011 року фінансову підтримку отримують не тільки особисті господарства населення, але й підприємства, юридичні особи. Фермерства, які утримують 100 і більше вівцематок, ярок віком 1 рік, отримують фінансову допомогу з обласного бюджету. В минулому році таку допомогу отримали 10 фермерських господарств та майже 1400 особистих. Газди задоволені, бо все ж краще, ніж сам на сам займатися промислом, що не має альтернативи, а тому й справа розвивається – людям на користь, а державі – на славу. Вони отримують підтримку з обласного бюджету до 100 гривень за голову на вівцематок, від яких отримано припліт. Особисті господарства населення утримують за наявне поголів'я до 50 гривень за голову, а за прирощене поголів'я – до 100 гривень за голову. У 2012 році 666 тисяч гривень пішло з обласного бюджету на виконання цієї програми, пішло власникам овець, пішло на розвиток вівчарства. 187 тисяч пішло на розвиток вівчарства в господарствах юридичних осіб, а 479 пішло на підтримку вівчарства у особистих господарствах населення. Сучасні підприємства з вівчарської справи випасають овець на орендованих земельних паях населення, що дісталися їм після реорганізації колишніх підприємств. Власні господарства підтверджуються довідкою із сільської ради, коли вони утримують не менше 10 голів овець і кіз. 47 літо, і я вівчар такий, в мене не є, що я наймаю вівчарю, я від дзвонка до дзвонка, я від Дмитрія, то від Юрія до Дмитрія. 6 місяців. 6 місяців та 2 дні. І ви не буваєте вдома? А десь буває, але мусить десь мало зайти, мало сюди-туди. А хто ще з вами вівчає? Ну, я наймаю собі до помічнику, що допомагають мені мусять. Ну, я їм плачу по 3 тисячі гривень у місяць. У Гірському Тячівському районі утримується 1/4 частина поголів'я області, 61 тисяча голів овець та кіз. У рейтингу розвитку наступними є Рахівський, Міжгірський, Хустський та Іршавський райони. У цих районах протягом року суттєво зросли господарства. У деяких чисельність збільшилася на 20-30%. Бог поміч! Дякую! Чи жирне молочко? Жирне! Тут всіх висоток саме жирне молочко. Про цілющі полонинські трави верховинці знають не з книжок. Тож вівчарі добре розуміються на місцинах для випасання овець і кіз. У їхній важкій праці – їх спосіб життя і релігія здоров'я. Наганяй, наганяй, кожи! Ну, от у вас мають бути в руках сила, тренувані руки. Старший ватаг Юрій Ярема – абсолютний знавець вівчарської справи. В його родині ватажать уже понад століття. Розмова з вівчарем коротка, бо у його справі треба мати швидкі ноги, міцні руки і кмітливий розум.
ходив малий такий із 10 років за дідом туди. Зганяв вівчі сперва і помагав туди заганяти. Ну і далі батько був за діда і помагав батькові і так. По наслідству то і я. Вже сам 25 років. А батько? Батько, ну так, 72 роки помер, а так постійно був коло них. А дід? Дід був 76 років, мав, коли помер, і теж постійно був. Століття вівчарити? Ну. А чи ви самі збирали отару? Це сільська отара. Уся. Ну, доки у нас були колгоспні, то було батько, а далі колгоспа не стало, і ми потім самі вже собі набираємо, людська худоба, і заганяють там люди весну. Осінню роздаємо їм. На покрову до покрив, і потім кожен приходить собі газда і забирає, розчитується за худобу, що зійшло, що не зійшло з полонини, і до весни. Зимують собі кожен вдома. І потім навесні 1 мая, вже як Юрія буде, тоді збирають їх і до осені. Програма розвитку вівчарства на Закарпатті також передбачає розвиток інфраструктури для ведення господарства. Зокрема, збільшення поголів'я овець та кіз зумовило створення цехів для переробки молока на сир та бринзу. Такий напрям фінансування, як часткове відшкодування за виготовлення проектно-кошторисної документації для будівництва молокопереробних цехів. Тобто це є проблема для гірських районів, тобто молоко, яке виробляється вівчарськими господарствами, ми повинні його десь забезпечити, створити такі умови, щоб це молоко десь перероблялося. На сьогоднішній день на базі в селі Луг Рахівського району діє міні-молокопереробний цех по переробці овечого молока потужністю 2,5 тонни на добу. Сільськогосподарський кооператив «Рахівська бринза», який в цьому же селі функціонує, він за рахунок коштів обласного бюджету придбав фасувальний апарат для цього молокопереробного підприємства. Потім ще в Рахівському районі приватний підприємець Волощук, він виготовив минулого року за рахунок коштів обласного бюджету проектно-кошторисну документацію для будівництва молокопереробного цеху. В Закарпатті діють 11 племінних господарств, з яких 2 племзаводи з розведення зникаючої української гірсько-карпатської породи овець у Хустському та Воловецькому районах. 5 господарств займаються розведенням цієї породи, а 4 ліцензійні підприємства розводять овець породи прекос. Розвиток племінного вівчарства – невід'ємна складова галузі. Як молитва і трембіта, без яких не обходяться жодні традиційні проводи на полонину. Маю вдома овечок, іду в полонину. Займаюся туризмом. Коли я турист, я веду їх по полонинах і до овечкам, веду їх на Сеневир, на Солотвину, на озеро, і граю їм на трембіті, граю на дрембі, граю на цимбалах, і особливо вони люблять трембіту. Значить, трембіта – то старинний наш музикальний інструмент закарпатський, який не обходилися і вівчарі. Трембіта – звук на 10 кілометрів чути із гори на гору. І вони тим пользувалися. Коли було якесь нападіння, там опришки нападали на овечок, туди вже на тих, хто там стадо кормив, або на полонині паслися, то давали сигнал униз, то, значить, давали так, що на трембіті, що тургу, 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 там беріть вдома гуну. Ця гуна була у нас от настоящий от такий жилет. І беріть гуну, ідіть, бо прийшли опришки, забрали стрижки. І, значить, тим сигналом збиралися тут внизу вже багаті люди, типу охоронники, і йшли і відбирали ті овечки.